Сьогодні мова йтиме про події другої половини серпня 1902 року. 16 серпня, субота. На рейді Спітхед біля острова Уайт у присутності короля Великобританії Едуарда VII проходить королівський парад британського флоту. Більше інформації щодо урочистостей коронації Едуарда VII ви знайдете у відео ось тут вгорі. Того ж дня, 16 серпня, після підписання 31 травня цього року мирного договору з Великобританією, трибурських генерала Луїс Бота, Крістіан Рудольф де Вет і Якоб Геркулес де ла Рей прибули до британського порту Саутгемптон. Спочатку вони зустрінуться з королем Великої Британії Едуардом VII, а потім вирушать у багатотижневу подорож Європою. 17 серпня, неділя. 15 іспанських єпископів після зустрічі у Сантьяго-ді-Компостела передають листа іспанському королю Альфонсо XIII, в якому вимагають монополію церкви на викладання в навчальних закладах. Їхніми вимогами також є надання більшої свободи для монастирів та значні обмеження свободи слова і свободи преси. 19 серпня, вівторок. Бурські генерали Луї Бота, Крістіан де Вет і Якобус де ла Рей після завершення візиту до Лондона прибувають до Нідерландів, де вони зустрічаються в Схевенінгені з екс-президентом помаранчевої вільної держави Мартінусом Тивнісом Стейном та в місті Утрехт з екс-президентом Трансваалю Паулюсом Омом Крюгером. 20 серпня, середа. У бельгійському містечку Куртре відбуваються кілька зустрічей, на яких обговорюється мовна проблема Бельгії. Зазначається, що фламандська мова недооцінюється порівняно з французькою, хоча більшість бельгійців є фламандцями. 21 серпня, четвер. В австро-угорській пресі висловлюють підозри щодо посилення впливу Італії в Північній Албанії. Говориться про занепокоєння можливості порушення статусу кво в Балканському регіоні. Більше інформації про ситуацію на Балканському півострові ви знайдете у відео ось тут вгорі. 22 серпня, п'ятниця. Китайський генерал Юан Чікай подає уряду в Пекіні план реорганізації армії. Одним із найважливіших моментів є кваліфікація офіцерів всіх родів військ. 23 серпня, субота. У промові під час своєї поїздки до Нової Англії президент США Теодор Рузвельт виступав проти заборони картелів. На його думку, вони є незамінними для сучасної економіки, але в будь-якому разі мають контролюватися державою. 24 серпня, неділя. Гільдія месників Німеччини відправляє делегацію до рейхсканцлера в Берлін, щоб скасувати заборону на імпорт м'яса в країну. Гільдія стурбована постійним зростанням цін. 25 серпня, понеділок. В Прусії міністр сільського господарства Віктор фон Подбільський пояснив делегації з пруського провінційного міста Позен сьогодні Познань, що він нічого не може вдіяти з дефіцитом м'яса. Делегати запропонували надати дозвіл на безмитне везення худоби з Росії. Того ж дня, 25 серпня, в часописах повідомляється про перші рейси Транссибірською магістраллю, маршрут якої зараз завершено до Владивостока. Відтепер між Москвою і Японським морем існує пряме сполучення. Більше інформації про зростаючий вплив царської Росії у Східній Азії ви знайдете у відео ось тут вгорі. 26 серпня, вівторок. Під час будівництва Корнелієвого мосту в Мюнхені обвалилася арка. Двоє робітників загинули. Того ж дня, 26 серпня, компанія Daimler Motor завершила створення нового автомобіля для британського короля Едуарда VII. Це шестимісна машина з особливо високою формою та скляною задньою стінкою, яка простягається до половини верху та призначена для того, щоб пасажири були захищені від пилу. Автомобіль має чотириціліндровий двигун потужністю 24 кінські сили. 27 серпня, середа. Рейхсканцлер Німеччини граф Бернхард фон Білов оголосив, що коли він запитав промисловиків, чи має сенс скоротити робочий день для жінок до 10 годин на день, відповіді, які він отримав, були переважно негативними.
Більше інформації про канцлера графа Бернхарда фон Бюлова ви знайдете у відео ось тут вгорі. Того ж дня, 27 серпня, король Італії Віктор Еммануїл III та його дружина Гелена прибувають до Поздама з чотириденним візитом до німецького імператора. 28 серпня, четвер. Під час піку курортного сезону чеські націоналісти на кількох зборах і мітингах у Карлових Варах закликають до послаблення німецького впливу. Вони пропонують фінансово сильним чехам купити готелі та інші об'єкти у всесвітньо відомому курорті. 30 серпня, субота. У царському селі, літній резиденції російського царя, відбувається весілля великої княгині Олени, доньки великого князя Володимира, рідного дядьки Миколи II, з грецьким князем Миколою. 31 серпня, неділя. Близька подруга композитора Ріхарда Вагнера, письменниця Матільда Везендонк, померла в Траунбліку на Траунзее у віці 73 років. Того ж дня, 31 серпня, повідомляється про спалах холери в Кяучу, китайському місті в провінції Шаньдун, яке знаходиться під адміністрацією Німеччини. Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту «Український генеалогічний форум», скорочено УГФ. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск.